King, Bad King, Bad King, Bad King, Bad King, Bad King, Bad King, ти король. Віталій Миколенко близький до переїзду в італійську серію А. Клуб бізнес-партнера «Динамо» визнали банкрутом. Юрій Вернедуб повинен очолити збірну України з футболу. Друзі, перед початком підтримайте, будь ласка, це відео вашою вподобайкою та підпискою на канал. Дякуємо вам за те, що з нами. Турецький Трабзонспор погодився відпустити українського футболіста в іншу команду. Форвард турецького Трабзонспору Данила Сікан може залишити нинішній клуб, оскільки незадоволений ігровим часом та співпрацею з головним тренером Фатіхом Техке. За інформацією турецької преси, 24-річний футболіст провів перемовини з президентом бордово-синіх і повідомив йому про себе бажання піти з команди. У послугах Сікана зацікавлені два клуби, які вже зробили пропозицію щодо переходу гравця. Бельгійський Андерлехт планував заплатити 1 мільйон євро за оренду українця та прописати в угоді опцію викупу за 6 мільйонів євро. Однак Трабзонспор відмовився від цієї пропозиції. Єдиним варіантом для продовження кар'єри для футболіста залишився турецький Коджееліспор, який має намір орендувати Данила на один сезон та покрити всю його зарплатню. На даний момент сторони ведуть перемовини щодо потенційного переходу українського форварда. Віталій Миколенко може переїхати в італійську серію А. Колишній журналіст Ігор Бурбас поділився інформацією щодо майбутнього лівого захисника Евертона Віталія Миколенка. За словами Бурбаса, Миколенко поки не продовжує контракт з Евертоном. До зими він точно у перемовини повертатися не бажає. За інформацією журналіста, в Евертона є опція продовження контракту на рік, без згоди футболіста. І цією опцією Евертон збирається скористатися. Втім, інші клуби також мають надію підписати Миколенка взимку. Насамперед мова йде про італійський Наполі, а також міланський Інтер. Саме ці клуби зацікавлені у футболісті. За інформацією Бурбаса, один з цих клубів навіть робив пропозицію цього літа. Саме мова йшла про 30 мільйонів євро, але Евертон не прийняв цю пропозицію. В клубі вважають Миколенка основним футболістом та не хочуть так просто розставатися з українцем. Клуб, який продав гравця в київське «Динамо», відсторонений від усіх турнірів. Румунський клуб Крайова 1948 офіційно відсторонений від усіх турнірів на невизначений час. Про це повідомила Федерація футболу Румунії. Причина такого рішення – фінансові труднощі команди, невиплата компенсації колишньому тренеру, борги перед гравцями, а також невиплачені гроші за трансфери іншим командам. Суд ухвалив рішення відсторонити команду з чемпіонату та Кубку Румунії, а усіх футболістів визнати вільними агентами. Тепер гравці можуть шукати нові клуби для продовження кар'єри. Цікаво, що в останній день трансферного вікна «Динамо» заплатило цим румунам 2 мільйони за нападника Бленуце. А вже зараз, як ми бачимо, могло цілком собі запросити форварда безкоштовно. Хацкевич назвав нового тренера для збірної України. Колишній гравець та коуч київського «Динамо» Олександр Хацкевич розповів, хто може замінити головного тренера збірної України Сергія Реброва після невдач у матчах проти Франції та Азербайджану. Цитуємо Хацкевича. На мою думку, Реброва міг би замінити Юрій Миколайович Вернедуб. Його енергія та харизма потрібні цій збірній. Взагалі, національна збірна – це такий антураж, де потрібно демонструвати більше емоцій. Все ж таки футболісти захищають честь своєї країни. Тут потрібно, щоб тренер був хорошим мотиватором, щоб він вмів побудувати класну атмосферу команді. З українських тренерів на цю роль підходить саме Юрій Вернедуб, який будував гарні колективи в «Зорі» та Кривбасі. Також серед кандидатів треба відзначити Юрія Максимова. В його командах у Кривбасі, Ворсклі, Дніпрі-1 завжди була дуже хороша атмосфера та дисципліна. Він завжди давав гарний результат на короткій дистанції, заявив Олександр Хацкевич. Як не дивно, в цій ситуації з Хацкевичем дійсно можна погодитися. Збірній потрібен тренер-мотиватор, який зможе дати відразу результат, а не будувати так звану вертикаль, як це робить Ребров. Вернедуб – це тренер з характером, і своїми тренерськими успіхами в Україні та Молдові він точно заслужив на шанс очолити головну збірну України. Тим паче зараз національній команді треба певний імпульс та перезавантаження. Лише так можна врятувати відбір. В іншому випадку нас найвірогідніше чекає провал та третє місце в групі відбору. Друзі, а кого би хотіли призначити тренером збірної України з футболу? Напишіть вашого фаворита в коментарях нижче. А також поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося.